спеціального програмного забезпечення. Богдан Маслій – один із лікарів-хірургів Тернопільської університетської лікарні, які проводили унікальну операцію на аорті. Медик розповідає, 45-річну пацієнтку через тромби в артеріях турбували болі в ногах. Час від часу у різних медичних закладах проблему усували, та причина її виникнення була до кінця не досліджена. Нещодавно жінка звернулася в обласну лікарню. Тут лікарі виявили у пацієнтки досить складну патологію. У неї була перекрита аорта. Це найкрупніша судина людини, яка знаходиться в животі, якраз в тому місці, де йде розгалуження на обидві ноги. Це страшні болі, тому що кров повністю перекрита не тільки до ніг, але і до органів тазу. Тобто повністю до нижньої половини тіла кров не поступала. Судинні хірурги, звичайно, вправно це все пролікували. Забрали ті тромби, відновили прохідність повністю аорти і до тазу, і до ніг кров стала поступати. Але потрібно було встановити причину, її обстежили, знайшли, що в грудному відділі аорти, десь приблизно на рівні серця, так якщо дивитися, так, знаходиться тромб. Швидше всього, з урахуванням того, що пацієнтка тривалий час лікується з приводу гіпертонічної хвороби, швидше всього, десь виникло відшарування внутрішньої оболонки, надрив її. І в тому місці почали утворюватися масивні тромботичні маси. І током крові вони створили проблему і в лівій нижній кінцівці, що я вже казав, і як наслідок так само в термінальному відділі аорти. Тромб в аорті. Ситуація в медицині досить рідкісна, кажуть медики, тому виявивши його, довго вирішували, що робити далі. Адже ризики були досить високими і провести відкрите хірургічне втручання було небезпечно для життя пацієнтки. Поряд серце, дуга аорти, дуже багато досить крупних судин до ребер йде. Як правило, така операція має дуже велику крововтрату і дуже тяжкі ускладнення. Відтак консиліум лікарів вирішив провести внутрішньосудинну операцію. То є вже сучасні пристрої, вони досить дорогі, але вони дозволяють через розріз на нозі, на стегні доставляти протез в будь-яку ділянку аорти, в тому числі і в той грудний відділ. От такий протез нам вдалося знайти в Чернівецькому кардіологічному диспансері і завдяки таким злагодженим діям нашої адміністрації, їхньої чернівецької адміністрації, ми швидко змогли переправити цей пристрій, він називається стентграфт, і розпочали підготовку до імплантації, до операції. Сама процедура операції була нестандартною, адже жінка невисокого зросту з невеличкими судинками. Тому звичайним шляхом через стегно, так як прийнято, це зробити не вдавалося. Власне, тому і задіяли ще одну бригаду судинних хірургів, робота яких полягала у забезпеченні зручного доступу для проведення стентграфту. Загалом вся операція проходила у кілька етапів і завершилась успішно. Минув тиждень, а сьогодні пацієнтку вже відпустили додому. Такий випадок перший не лише у Тернопільській університетській лікарні, а й у Тернополі. Водночас унікальність операції полягає в тому, що таких випадків в медицині описано лише близько сотні, а в Україні подібні оперативні втручання проводять одиниці.